Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Перемовини щодо обміну заручників, серед яких 24 військовополонені моряки, в тому числі шепетівчанин Сергій Цибізов, тривають. Про це повідомила новинам на Суспільному речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. Це складний процес, зауважила вона, і попросила не поширювати неперевірену інформацію. Також кореспонденти Суспільного додзвонились до прес-секретарки президента Юлії Мендель. Єдине, що вона сказала, звільнення триває і просить усіх набратися терпіння. Коли це взаємозвільнення завершиться, то Офіс президента повідомить про це на офіційних каналах. На жаль, інформація, яка була поширена, грала з емоціями. Нагадаю, 25 листопада 2018 року російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яникапу» російські силовики захопили, а українських військових, серед яких шепетівчанин Сергій Цибізов, взяли в полон. Через високу температуру повітря на Хмельниччині оголосили 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий рівень. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Рятувальники зазначають, протягом пожежно-небезпечного періоду, який за попередніми даними триватиме до 2 вересня, забороняється відвідувати хвойні ліси, розпалювати багаття та спалювати сировину, додає Віталій Гриченюк. За даними Українського гідрометеорологічного центру, переважатиме надзвичайний 5-й клас пожежної небезпеки. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки 5-го класу, розбивати багаття у лісах та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, створювати сірники та спалювати відходи, а також спалювати сирню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. В разі виявлення загоряння, якщо його можливо загасити самим, гасіть самі, а якщо воно набирає маху, тоді телефонуйте за номером 101. 14,5 тисяч дітей цьогоріч піде до перших класів шкіл Хмельниччини. Про це повідомляє Тетяна Дупляк, заступник директора Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації. Додає, цифра орієнтовна через те, що батьки мають можливість відмовитися від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулого року у перший клас у Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішує самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, у обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнеться заняття. "90% облаштування до фестивалю «Республіка» уже завершені. Про це повідомив організатор «Республіка» Андрій Зоїн. За його словами, ще мають облаштувати локацію для людей з інвалідністю та виставити наметове містечко громадських організацій. Андрій Зоїн запевняє, усі роботи з облаштування до фестивалю будуть завершені до 17-ї години. Нагадаю, що сьогодні в Хмельницькому відбудеться відкриття фестивалю «Республіка-2019», який, за словами Андрія Зоїна, триватиме 3 дні. 30 та 31 серпня з 22.00 та 1 вересня з 21.30 курсуватимуть додаткові нічні тролейбуси. Про це новинам на Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Їздитимуть тролейбуси за напрямками мікрорайони Озерна, через вулицю Зарічанську, в зворотньому напрямку через проспект Миру, Ракове, мікрорайони Гречани, Катіон, через вулицю Інститутську та Катіон через Львівське шосе, мікрорайон Дубове. Тролейбуси за цими напрямками очікуються в районі заїзду до парку «Молодіжний» на вулиці Степана Бандери. Вартість проїзду – 10 гривень, додає Віктор Паламарчук. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 17.00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. На все добре!